вітаємо усіх, хто щойно до нас приєднався. Це телеканал «Алтава», програма «Ранок на Алтаві». І наша провідна тема, спецтема – це відкриття зимової олімпіади. Спортивну тематику в нашому ефірі будемо розвивати із чарівною гостею програми «Ранок на Алтаві». Це відповідальний секретар Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Інесса Гетьман. Пані Інесса, доброго ранку. Доброго ранку. Я вас вітаю. Дійсно, таку цікаву тему будемо висвітлювати для наших глядачів, говорити про зимову олімпіаду. Так багато років, а вона все пригортає і пригортає увагу. Так, це дуже цікава тема. Зимові олімпійські ігри, витоки також дуже цікаві. На початку минулого століття, 20-го століття, П'єр де Кубертен багато разів пропонував Міжнародному олімпійському комітету зробити зимові олімпійські ігри, але було дуже багато суперечливих питань, і основним аргументом, щоб не проводити ці змагання, скандинавські страни, Норвегія, вони не хотіли, тому що казали, ми проводимо зимові олімпійські ігри, не олімпійські, зимові ігри, північні. І всі збираються зірки, навіщо нам це потрібно. Але все рівно, починаючи з 1908 року, паралельно до програми включали фігурне катання. А потім вже на наступні Олімпійські ігри включили ще хокей з шайбою. А так у 8-х Олімпійських іграх провели такий тиждень зимових видів. І потім це було у Франції в 1924 році у місті Шамоні. І Міжнародний Олімпійський комітет прийняв рішення вважати це першими зимовими олімпійськими іграми. І так надалі вони проводились в рік з літніми олімпійськими іграми, маючи історію до 1992 року, а вже з 1994 зимові олімпійські ігри почали проводити в два роки, в період, в різницю в два роки з літніми, не в один рік. Тобто, якщо літні олімпійські ігри – це 2016 рік, то зараз 2018, ми маємо 23-ті олімпійські ігри. Так, Південна Корея. Ну, всіх цікавить питання. Зимові Олімпійські ігри і Україна, Олімпіада і Полтавщина. Ви бачите, що наші зимові Олімпійські ігри, якщо взяти на рівні всеукраїнському, розвивається не так багато видів спорту. Так, наприклад, цього року до збірної команди України потрапило 33 спортсмени з 9 видів спорту. Якщо ми маємо за програмою зимових олімпійських ігор 15 видів, то тільки половина ми маємо представників. Тобто це біатлон, лижне двоборство, сноубординг, скелетон, фігурне катання, фрістайл і інші. Але це ми маємо традиційний розвиток цих видів спорту. Полтавщина, на жаль, за всю історію існування сучасних зимових олімпійських ігор не мала ще ні разу, ні одного разу представника. Але тричі кандидатами були представники нашої обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олексія Дмитрича Бутовського, це був Ігор Вахненко і Оксана Кущ. Але так ставалося, що вони не потрапляли, не були затверджені до складу збірної олімпійської. Ну, ми будемо сподіватися, що ще будемо мати наших олімпійців і на зимових олімпійських іграх. Що би спортсменам побажали полтавським, як відповідальний секретар Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України? Ну, спортсменам, ви знаєте, зараз важко щось побажати. Ви бачите, ми не така область, яка має дуже достатньо снігу. Нашим гір, баз матеріальних, там, де вони могли змагатися, тренуватися, готувати свій вищий рівень. Але хочеться побажати, щоб вони були, взагалі починали свою діяльність в будь-якому виді спорту. Якщо буде приваблювати гірськолижний спорт, або сноубординг, або фігурне катання, те, що ми маємо зараз на Полтавщині. Також ветеранський спорт дуже гарно розвинений з лижних перегонів. Наші ветерани з лижних перегонів вже другий рік поспіль на рівні всеукраїнському виборюють перші місця. Це Анастасія Дойнікова в команді, якій в серпні минулого року виповнилось 78 років. І Тетяна Рогозіна, це мешканка міста Кременчука. Аркадій з міста Горішні Плавні, і вони кожного року самостійно тренуються. Це повинно бути бажання, по-перше. Я побажаю молодим спортсменам бажання.
екіпіровка і підтримка, родинна підтримка, мов би так. Держава не завжди має кошти надати можливість в екіпіруванні, а це полягає зараз на плечі батьків. Можна так сказати, у будь-якому виді спорту. Але я так думаю, що якщо у нас є така спортивна школа з гірськолижного спорту, 2 роки тому дуже багато було набрано діточок. Щоб пройти олімпійський цикл, це пройти треба як мінімум 6-8 років підготувати олімпійця. Тому ми будемо сподіватися, що з цих набраних молодих хлопчиків та дівчат будемо мати олімпійців на наступні Олімпійські ігри. І будемо вболівати за наших, звичайно. Так, так, обов'язково. Так, ну що ж, дійсно, головне бажання – підтримка сім'ї, батьків, наставників. І будемо сподіватися, що неодноразово ще почуємо про золоті олімпійські нагороди для наших полтавців. Так. Так, ну що ж, дякую вам за цікаву інформацію, за цю приємну надихаючу розмову. Давайте любити спорт. І зимові види спорту також. Це дуже корисно для здоров'я. Усім бажаємо здоров'я, гарного настрою. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Інесса Гетьман, відповідальний секретар Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. І наша спецтема сьогодні – це відкриття зимової олімпіади.